Усіх працівників культури та майстрів народного мистецтва Жашківщини від імені Жашківської районної ради і всього депутатського корпусу щиро вітає з професійним святом голова районної ради Світлана Анатоліївна Волошинюк. Це свято – винагорода за вашу повсякденну працю, віддане служіння мистецтву. Ваша нива завжди встелена добрими плодами, новими здобутками і високими досягненнями. Ви даруєте людям радість, несете культуру до кожного серця, кожної душі. А разом з тим, примножуючи велич Жашківського краю, своєю плідною творчою працею та силою духу звеличуєте рідну Україну. Бажаємо вам творчого ентузіазму, незгасного прагнення радувати та дивувати людей оригінальними ідеями на ниві культури. А у вашому особистому житті нехай розквітає щастя, панує родинний затишок та благополуччя. Хай щастить вам усім у творчості і особистому житті!